Російські загарбники підтверджують, що використовують в Україні фосфорні і касетні засоби ураження. Це особливо небезпечні та негуманні види озброєнь, заборонені міжнародними конвенціями. Таким чином, РФ продовжує грубо порушувати закони та звичаї війни, маючи на меті знищити якомога більше мирних українців. Про це свідчить нова телефонна розмова російських загарбників, яку вдалося перехопити СБУ. Да все ждем, ждем. Вот все ждут, когда ну, Володьку все это заебет, там войска выведет и тополя нахуй накидает. Да, все это ждут. Ну а так вот, видишь, все, международной конвенции то, что было запрещено, кассеты, ну, фосфор, все. Ну, все, они нам, все работают. Нам все разрешили, короче, все пускаем туда.